Мої вітання шанувальникам «Гри мільйонів». В ефірі на ТРК «Львів» черговий випуск футбольного огляду пасма. Цьогорічній єврокубковий шлях «Шахтар» здолав до півфінальної позначки. Іспанська «Сівілія», яка вже третій рік поспіль грає у фіналах Ліги Європи, виявилась не по зубах українським гірникам. Програвши битву і за чемпіонство прем'єр-ліги «Динамо», команда Луческу зможе боротись лише за Кубок України. Тим часом за минулий вікенд змінився лідер у чемпіонаті Львівщини. Детальніше про футбольне життя регіону дивіться далі. В останньому матчі сезону «Карпати» дають бій «Шахтарю», але програють на останніх хвилинах. Друголігова «Скала» поступається в Кременчуку, а юніори «Стриян» не перемагають одного з аутсайдерів Ужгородського «Верлу». Чемпіонат України серед аматорів – битва Соснівки і Малинська. Миколаївське дербі у Демні завершується перемогою господарів. На завершальний матч у чемпіонаті «Карпати» вийшли практично у бойовому складі і максимально мотивованими. Хоча цей поєдинок уже не відігравав жодної турнірної ролі, зеленобілі все ж прагнули завершити сезон із позитивним настроєм. Щодо «Шахтаря», то Мірча Луческу, який через дискваліфікацію за грою спостерігав з трибун, випустив на поле 8 інших гравців, порівняно із матчем з «Сівілією». Вже на 5-й хвилині «Карпати» здобули право на пенальті. Щоправда, удар Голодюка у карколомному стрибку парирував Каніболоцький. Під завісу першого тайму львів'яни все ж досягли свого. Густаво Лещук влучним ударом головою не дав шансу воротарю «Шахтаря». І все ж після перерви вищий клас «Шахтаря» дався в знаки. На 64-й хвилині гірникам допоміг Гіченко, від ноги якого м'яч зрикошетив у власні ворота. А за 3 хвилини до завершення гри Марлос з пенальті вирвав перемогу для своєї команди. Це був матч, що не мав великого значення для турнірної таблиці. Більше для іміджу і задля публіки, яка була присутня сьогодні на стадіоні. Гарна гра вийшла. Карпати сьогодні постали дуже хорошою організованою командою. Вони добре готові фізично. В них було багато вертикальних небезпечних передач. Ми мали перевагу протягом майже всього матчу, але створили не дуже багато моментів. Гадаю, заслужили перемогу. Тепер готуватимемось до кубкової зустрічі з Олександрією, що очікує нас тут у середу. Луческу був правий, коли сказав, що буде тяжка гра у Львові, так воно і вийшло. А задоволений тим, що ми забили 2 гола і один суддя. А Шахтар жодного. Це вже це нам вдалося. А по результату, я думаю, сьогодні не головний результат, бо відношення, командний дух я побачив сьогодні на футбольному полі нашу команду, яка була заряджена ідеєю десь на перемогу, на позитивний результат. Ну, не вийшло, буває так. У суботу черговий поєдинок у другій лізі України провела Стрийська «Скала». До цього матчу на своєму полі Кремінь не програвав з 10 жовтня минулого року. У цей же день востаннє на виїзді поступалися підопічні Василя Малика. І все-таки Кремінь зупинив на своєму полі «Скалу», перервавши безпрограшну виїзну серію команди Василя Малика, яка складалася з 4 матчів. Відкрили рахунок господарів вже на 9-й хвилині, коли найшвидшим на добиванні був Ігор Тимченко. Ще до перерви стрияни зрівняли рахунок. На 40-й хвилині скакун навісив на дальню стійку, де Роман Подоляк головою в падінні зрівняв рахунок. Після перерви «Скала» продовжувала тиснути на ворота господарів, натомість пропустила у власні. На 64-й хвилині Андрій Сторчоус вивів Кремінь вперед, забивши ефектний гол п'ятою. А крапку в матчі поставив Ігор Тимченко, оформивши дубль у грі. У підсумку стрияни, показавши хорошу гру, зазнали поразки 1-3, яка відкинула малиново-зелених на 4-те місце. Наступний матч «Скала» проведе 14 травня у Стрию проти лідера ліги «Колоса» з Ковалівки Київської області. «Скала» не під силу «Барсі». Напередодні виїзду до Кременчука у Стрию відбувся матч 21-го туру чемпіонату України серед команд другої ліги. Місцева «Скала» приймала «Барсу» зі Сум. Поступаючи з походу матчів, підопічні Василя Малика таки спромоглися на позитивний результат. Відразу після стартового свистка господарі поля побігли вперед. І вже до 10-ї хвилини матчу створили як мінімум 2 гольові епізоди. Свої нагоди втратили Назар Кміть та Василь Цюцюра. «Барса» у весняній частині чемпіонату не здобувала ще жодного очка. Той стрияни прагнули продовжити їх безвиграшну серію. Молодці, вони тут добре грають всі. Хороша команда. Ми цього і очікували. Хотіли їх переграти за рахунок свого бажання. Десь чогось не вистачило нам. У нас також молода команда. Так, ну, будемо
Скала теж не перший рік грає вже цим составом. Може, і ми десь колись будемо боротися за першу лігу. Гравці «Скали» продовжували насідати на ворота гостей, але пропустили у свої. На 31-й хвилині Віктор Коровіков наважився на дальній постріл, і м'яч летів у ворота Дениса Завгороднього. 0-1. Несподівано. Я, звичайно, бив по воротам націлено, але так залетів він. Дуже не сподівався. Ну, десь фарт не допоміг мені трошки. Явно не на такий перебіг матчу сподівався наставник малиново-зелених Василь Малик. Щоправда, пропущений м'яч ніяк не вплинув на малюнок гри. Стріяни й надалі грали атакуючий футбол і створили нагоди для взяття воріт. Перший тайм так і завершився мінімальною перевагою гостей зі Сум. У другому таймі, як кажуть, прорвало. Перший гол стріяни забили на 53-й хвилині. Роман Подоляк головою вколотив м'яча у сітку воріт. У першому таймі не забили зразу свої моменти, і потім отримали роздягальну, можна сказати. І дуже важко. Добре, що забили швидкий гол, бо було б важко їх скрити. Вони стали за лінією м'яча. Вони з перших хвилин грали за лінією м'яча всі 10 чоловік. А якби не забили швидкий гол, не знати, як би було. Вже через 5 хвилин стріяни вийшли уперед. Василь Цуцюра, вийшовши на ударну позицію, був зупинений з порушенням правил. Сам Василь і реалізував 11-метровий удар. 2-1, і грати стало ще легше. До фінального свистка підопічні Василя Малика забили втретє. На 87-й хвилині пройшла хороша атака господарів поля, яку вдало завершив Володимир Пришнівський. Ми на тренуваннях аути дуже сьогодні за аути забили. Василь Зеленович нам показує, ми робимо забігання ті схресні. І так, бачите, вийшло, це за щось, можна сказати, тренування. 3-1, впевнена і заслужена перемога господарів поля. Якби ми не зарухалися, якби грали так в першому таймі, сували той м'яч поперек поля, то би нічого не було. А так зарухалися, почали вперед, грали агресивніше, тому забили три хороші голи, гарних. Вже думаю, може за це зацепимося за очки якісь. Ми ще весною не брали нічого, але щось не клеїться у нас, не знаю. Всі стараються, ні до кого нема претензій. Всі молодці. Ну, «Скала» тут гарна команда, у них вони задачі вирішують, звичайно. Не знаю, щось не виходить у нас поки. Не будемо надіятися на наступні матчі. Не змогли здобути три очки юніори з Трийської «Скали». Перемагаючи у першому таймі одного з аутсайдерів чемпіонату «Говерло», підопічні Павла Кікотя ледь врятувались від поразки у другій частині гри. Подробиці у сюжеті Марії Шпири. У весняній частині чемпіонату України серед юніорських команд футболісти Стрийського клубу показують не найкращу свою гру. У активі підопічних Павла Кікотя за весняні 8 турів – лише 2 перемоги. А у минулій грі «Скала» мінімально на виїзді поступилась Олександрії 1-0. Тож перемагати явного аутсайдера першості було необхідно. Ми грали з аутсайдером цього чемпіонату, нам хотілося виграти. Тим більше після таких невдалих ігор, яких ми були, у нас дуже мотивація була сильна, хотілося перемогти. Розпочали стріяни активніше і вже на 16-й хвилині вийшли вперед. Романа Кузєва не за правилами зупинили, штрафний, Євген Заїченко подає, а Микита Корчемкін відкриває рахунок у зустрічі. До нас була задача там відрізками грати раз в пресингу, а потім в другій зоні зустрічати. Ну, ми в пресингу запресингували суперника і забили гол. Підопічні Павла Кікутя не переставали атакувати і ще до перерви забили вдруге. Але арбітер не зарахував взяття воріт через офсайд. Вже на старті другої частини гри господарі могли подвоїти свою перевагу. Павло Тищук пасує на дальню стійку, та Владислав Левчик не встигає замкнути простріл партнера. А от гості свій шанс відновити паритет у зустрічі не втратили і зробили це не без допомоги господарів. Вадим Альохін відзначився автоголом. Просто хлопці хотіли трошки, щоб суперник, ви ж бачили, вони приїхали грати на відбій, вони грали від захисту. Коли 11 чоловік грає біля штрафної площадки, то дуже тяжко там знайтись якусь шпарину. Тим паче, що в нас молоді хлопці, ще нема такого майстерності великої. Ось. І хотіли трошки їх виманити на свою половину поля, щоб було більше простору і більше туди вже вбігання, швидкість туди включалась. Ось. Ну, а так, щоб ми успокоїлися, грали там на
Після першого м'яча такого не було. Малиново-зелені кинули штурмувати ворота суперника, гравці Говерли час від часу контратакували. І так, на 80-й хвилині, після помилки у захисті, голкіпер Скали змушений був виймати м'яч із сітки, відзначився Юрій Дрозд. Ми грали правильно, просто ми дуже були, ну, у нас сильна дуже мотивація була, і ми просто атакували і забули про защиту. На мою думку, це і реалізація моментів, звісно, ви бачите, скільки у нас моментів було. Реалізували момент і поплатилися. Перше коло проти нас грали у силовий футбол. Тобто ми готувалися до цих длінних, довгих передач. Тому і установка була закритої зони, ми знали, що у них швидкі фланги. За винятком того, що пропустили з кутового, я думаю, в цілому провели перший тайм нормально. Ну, а в другому ми ще й могли забити. Та все ж таки від поразки господарям вдалося врятуватись. Вже укомпенсований арбітром час Владислав Левчик у падінні зрівнює рахунок. Ну, не виграли такий футбол, нічого страшного в цьому нема. Вигравали перший тайм, якби контролювали ситуацію і прагнули ще забивати, прагнули ще розвити. Ну, трошки нас не вдавалося грав атаки вже в кінцівочки. Другий тайм, ну бачите, як сложилось, що пропустили перший м'яч, зрізка була свої. Ну, другий такий теж не обов'язковий, так скажемо. Ось вже потім якось пішло нагнітання, грали туди вперед навалом, забили другий м'яч. Могли підопічні Павла Кікутя і вирвати перемогу. Але у підсумку нічия 2-2. Незважаючи на те, що Скала протягом матчу домінувала на полі, здобути три очки так і не змогла. Опять-таки, я не можу сказати, що була якась недооцінка цього суперника, тому що ми добре його розбирали і знали, що команда грає на два фронти, грає там на область. І декілька команд вже обіжлося, їх і програвали їм, і нічого грали, і так з недооцінкою. Ну, хлопці досить так підійшли до цього серйозно, але мені сподобалося, що багато було якихось паніки і такі помилки були на рівному місці, тобто намагалися виграти, намагалися забити, намагалися грати швидше, а мало чого виходило, коли це було так дуже швидко. У минулий вікенд відбулися матчі третього туру у чемпіонаті України серед колективів фізкультури. Єдиний представник Львівщини на всеукраїнській арені Гірник зі Соснівки приймав команду ФК Малинськ з Рівненської області. Вагомості результату додавав той факт, що гості приїхали лідерами групи. Господарі відставали на 2 очки і у разі успіху вже самі могли б очолити турнірну таблицю. Гості з Рівенщини, вони у білій формі, лише минулого сезону дебютували на всеукраїнській арені в аматорських змаганнях, але дуже швидко стали міцним середнячком. Соснівка ще краще. Зі старту взяла Кубок України. Вже на 18-й секунді матчу арбітр не призначив очевидний пенальті за гру рукою гравця Малинська. Проходить лише хвилина, а гості вже тріумфують. Це Назарчук скористався неузгодженістю соснівського захисту і спрямував м'яч повз Коваленка. Від штанги смугастий перетнув лінію воріт господарів. Підопічний Володимира Підкіпняка невдача на старті лише завела, і тепер вже Гірник змушує помилятися захист Малинська. Порушення на лінії штрафного майданчика. Цього разу арбітр Гамаль з Чернівців справедливо вказує на пенальті. Футбольний вирок чітко виконує Богданов. 1-1. І це лише 16-та хвилина матчу. Окрилені успіхом, соснівчани йдуть вперед, аби на куражі вийти вперед, попри це іноді забуваючи про власні тили. Зрештою, на атаку суперника гості відповідали не менш гострими випадами. А забив Малинськ з подачі захисників Гірника, які ніяк не могли розібратись між собою, кому ж вибити м'яч. Савицький спокійно увійшов у штрафний майданчик і пробив повз Коваленка. Капітан Соснівки тут був безсилим. До честі господарів, вже за хвилину вони віднайшли у собі сили, аби знову відновити статус-кво. Красень гол у роздягальню на свій рахунок записав бой. 2-2 і перерва. Другий тайм проходив вже за іншим сценарієм. Гості не встигали за швидкими діями гравців Гірника і різними методами псували гру і тягнули час.
після гри руками і другої жовтої Малинськ залишився у меншості. І тут почалася гра без правил. Гості провокували футболістів, тренерів і болівальників Соснівки, а арбітр вчасно не відреагував адекватними діями. У підсумку, часті потасовки за межами футбольного поля завершились червоними картками для тренерів обидвох команд. Накал був зі сторони суперника на лавці. Кажу, тут в деяких моментах гра виходила з-під контролю. Суддя мав би з перших хвилин до того жорстче віднестися. Я думаю, щоб поставивши з перших хвилин команди дві на місце, гра би була набагато спокійніша. Це могли уникнути завдяки роботі, грамотній роботі арбітрів. Ще на початку матча декілька було моментів, які вони не розібралися, і з цього почалося якісь словесні перепалки. Я думаю, ми після ігри підійшли до всіх тренерів Соснівки, пожали до одному руки, вибачилися. Я думаю, це гра, емоції, ми вибачилися, я думаю, всі один одного розуміють. А арбітри, я думаю, дещо некомпетентно діяли практично пів матча. Завершальний півтайму Соснівка провела у постійних атаках, адже дуже хотіла перемогти на рідному стадіоні. Та ще й у більшості. Небезпечно пробивали Іван Данилюк, Андрій Дева, Тарас Сеньків. Зрештою, ледь не ціла команда гірника загрожувала воротам гостей. Старався і у родинних днях один з ветеранів Соснівки Іван Мацюра. Зрештою, рахунок 2-2 так ніхто й не зміг змінити. Ми налаштовувалися, що суперник буде нелегкий, непростий. Все-таки команда виграла дві ігри підряд. Ми трошки втратили в Житомирі свої очки. Тренер налаштовував. Звичайно, що в кінці ми трошки втратили свої моменти. Можливо, суперник і, можна сказати, так налаштувався на нас, що нічийний результат так і залишиться. Надіюся, що ми будемо далі боротися і ще є час. Я думаю, що ми ще докажемо, що не так просто ми завоювали цей кубок. Я думаю, що ми вийдемо, тому що досить серйозна команда в нас підібралася, серйозних гравців. Хотілося привітати нашого гравця Івана Мацюра, якого сьогодні день народження. Команда, звичайно, хотіла йому подарувати перемогу. Трішки забракло нам для цього. Я вважаю, що сьогодні ми були десь сильнішими. Доля фарту все-таки була на стороні гостей. Не сотворивши ніяких таких загроз для наших воріт, ми в свої ворота отримали два м'ячі. На жаль, в другому таймі були ряд моментів, які ми могли використовувати. Трішечки десь щось забракло в завершальній стадії. А так, загалом, непогано. Грою, в принципі, задоволений. Грою задоволений. Ми здобули нічию на полі гостей. Гра була, я думаю, дещо рівна. Перевагу команда Соснівки здобула тільки після вилучення нашого гравця, яке, на мою думку, було, можливо, не зовсім коректне з боку арбітрів. Але я думаю, ми здобули очка на виїзді, і це дуже позитивний результат для нас. Пройдено половину групового етапу. Обидві команди і надалі націлені на перше місце у групі. Ще зроблено тільки половина шляху. Будуть складні матчі, які залишилися в нас. Але я думаю, у нас задача тільки перше місце, перемагати і в нашому чемпіонаті, і вийти, як мінімум, вийти з групи з першого місця. Ще є три тура, все можливо. Я думаю, що в кожній грі ми будемо намагатися брати свої очки. Тобто тут питання першого місця, звичайно, що ще не вирішено. Наступний матч гірник зіграє 22 травня у Луцьку. Миколаївське дербі вдалося. В обласній прем'єр-лізі спортивний клуб «Демня» приймав сусідів з Миколаєва. Чисельні болівальники побачили забиті голи, жовті картки та навіть вилучення. Жорстка боротьба на кожному клаптику поля точилася усі 90 хвилин. Свідком битви був і Василь Старецький. Матчі між «Демнею» і «Миколаєвом» завжди принципові. Ця зустріч не стала винятком. Футболістів не потрібно було навіть мотивувати. Вони самі були налаштовані на запеклу боротьбу. Про наші ігри тут, я думаю, то вся область знає, що це є місцеві дербі, то є команди з одного району. Так що мотивувати тут, звичайно, не треба було. Я думаю, то все було видно на полі. Ну, звичайно, кожна ігра з «Демнею» – це в нас, як то кажуть, місцеве дербі. Тут мотивації додаткової не потрібно. Ми бачили на полі, що одна команда, що друга команда вбивалися, старалися. Зі стартових хвилин було помітно, що гості обрали захисну тактику і шукали свого щастя на контратаках. І, чесно кажучи, інколи їм це вдавалось. Ось у цьому випадку лише майстерність Андрія Крашевського після удару гравця гостей врятувала господарів від голу. «Демня» атакувала позиційно, опоненти вдало оборонялися. Тому гравцям Котовенка важко давались удари по воротах.
Перший тайм так і проходив у важкій боротьбі. На перший план інколи виходило бажання, аніж майстерність. Можливо, десь менше вміння в деяких моментах, але бажання зашкалювало. Перша швидка атака у Демні пройшла аж на 42-й хвилині, і вона стала результативною. Завершального влучного удару завдав Андрій Кухарський. 1-0. Я думаю, багато хто знає, що в нас ці комбінації проходять, але одне діло знати, а друге діло зробити так, щоб вони не пройшли. Тобто, коли команда все правильно робить, все вчасно, і любо глянути. До свистка на перерву рахунок на табло не змінився. У другому таймі гості сміливіше пішли в атаку і напрацювали на небезпечний штрафний удар біля воріт Демні. Григорій Коваль пробив сильно і низом. М'яч зачепив стінку і змінив траєкторію. Крашевський вже був у протилежному куті. 1-1. Могли гості й розвинути свій успіх, однак надійно у цьому епізоді зіграв воротар Демні. Ще один ключовий епізод у грі трапився на 72-й хвилині. За другу жовту картку з поля був вилучений капітан Миколаєва Григорій Коваль. Відчувши чисельну перевагу, гравці Демні заграли активніше. Атаки посипались на ворота гостей, але в одних випадках рятував воротар, в інших – поперечина. Гол Демня таки забила аж на 89-й хвилині. Михайло Кіт-Копеляк вчергове майстерно прийшов лівим краєм, прострілив у карний і передачу замкнув Тарас Гірський. Тут варто відзначити активні дії не лише автора голу, а й асистента. Ну так, звичайно, попробував розвідуватися, пішний грав за ініціативу на себе. Більше, що заробив на правому захиснику дві жовті. Почув, що можу, тобто обіграв раз, другий, третій. Ну то, що там не замикали, нічого, але в принциповому дербі три очка заслужені, я думаю, що пацани заслужили. 2-1. Важка перемога Демні. Хочеться подякувати нашим вболівальникам, тому що сьогодні дійсно відчували підтримку. Видно було, що народ вболіває і то так чистосердечно вболіває. Дуже приємно, і воно набагато приємніше грати. На емоціях всі, щиро дякую вболівальникам, тобто підтримались сьогодні дуже здорово. Все получилось. Гості з Миколаєва, незважаючи на поразку, задоволені грою і самовіддачею своїх футболістів. Були шанси, були моменти, не реалізували свої моменти. Ну, звичайно, вплинуло на ігру вилучення десь, як то кажуть. Зразу стало видно, що Демня більше почали агресивніше атакувати, гостріше. Ну, і десь воно призвело до гола. Звичайно, були в нас і кадрові втрати перед ігрою, тому десь, може, воно теж вплинуло на таку ігру. Але загалом хлопці молодці, старалися. Ми задоволені грою сьогоднішньою. І наостанок сторінка дитячо-юнацького футболу. Вже 10 років дитячо-юнацький футбольний клуб «Галичина» закладають фундамент для подальшої кар'єри гравця та кують справжніх майстрів вправлянь з м'ячем. На святковому тренуванні побувала і наша знімальна група. З гуртка при навчальному закладі у футбольний клуб. Така історія до ЮФК «Галичина», який у 2006 році набрав перших своїх вихованців. Ідея виникла спонтанно. Була одна група футболу при 72-й школі в Сихові. І на основі цієї групи почала вона розростатися поступово. Назву організації ми проводили опрос, опитування серед дітей. Вони самі собі вибрали таку назву, як і кольори клубу. Все решту, то все ідея була самих дітей. З кожним роком кількість охочих дітей займатися у клубі збільшувалась, а вже зараз тут тренується більше 340 учнів у 16 групах. Основним пріоритетним змаганням – це, звичайно, є першість України, до якої ми готуємося завжди відповідально. Зараз наші команди йдуть в лідерах.
І будемо надалі старатися підтримувати такий рівень. Решту змагань ми не ставимо особливих завдань. Головне, щоб всі діти були задіяні в тих змаганнях, щоб вони отримали якомога більше практики. Вихованці Галичини часто беруть участь у міжнародних турнірах за кордоном. Для юних футболістів це хороша ігрова практика. З самого початку у нас було поставлено за мету чим більше приймати участь в таких турнірах, тому що діти не тільки отримують футбольний досвід, але й так само культурний. Вони їздять, вони щось бачать, вони знайомляться з однолітками з інших країн, десь цікавляться, як просуваються справи в них, розповідають, як в країні вони тут проживають. Повертаються зі змагань не з пустими руками, а з медалями. Останній трофей привезли з Іспанії, де перемогли на турнірі у Барселоні. Ми їздили в Барселону, було дуже цікаво. Грав проти іспанських команд і якось вдалося перемогти. Самі були дуже неочікувано це було, але нам якось повезло в деяких мірах, і тому ми виграли. Беруть участь у змаганнях самі і запрошують позмагатись до себе. Вже 8 років дитячо-юнацький клуб «Галичина» організовує один з найпопулярніших зимових турнірів у нашому місті. Змагання є міжнародними і відбуваються у різних вікових групах. Кількість охочих взяти участь у галицькій зимі з кожним роком збільшується. Цього року було 234 команди. Цей турнір вже третій рік поспіль є міжнародним. Приїжджають до нас поляки, приїжджали білоруси. От є в планах запрошення команд з інших країн. Це для нас важливо, тому що ми як приймаємо всі команди, можна сказати так, відповідаємо за них, тому що турнір насамперед називається «Галицька зима». Галицька, ми команда «Галичина», ви знаєте. Турнір дуже хороший. З 2013 року літом проводиться ще один турнір – «Галицькі канікули». «Галицькі канікули» у нас є такий турнір. Він трошки менше років ми його проводимо, ніж зимовий. Але в серпень місяць, так само у всіх вікових групах. Правда, серпень місяць трошки невдалий є місяць для проведення змагань. Більшість команд ще не зібралася, більшість команд ще десь відпочивають. І в основному приїжджають такі, що десь якісь ставлять серйозні плани на сезон. І в якості підготовки вибирають наш турнір. Починають набір у клуб 6-7 років. До наймолодших мають свій підхід – тренування у формі гри. Специфіка роботи з такими маленькими дітьми, вона сама по собі потребує дуже багато рухливих ігор, спортивних, змагального періоду. Тобто все спрямовано на те, що вони рухаються постійно, постійно змагаються. Не для того, щоб проявити їх, хто сильніший, хто слабший, а для того, в першу чергу, щоб об'єднати їх як в одну цілісну команду. Артур і Микола хоч недовго займаються у Галичині, але вже не уявляють свого життя без футболу. Хлопці тут не лише відточують свою майстерність, а й знайшли собі багато друзів. Дуже багато добрих друзів, які пасуються, і ми завжди, коли будемо працювати в команді, то ми завжди будемо вигравати. Ми спочатку робимо багато вправ і всі розминки, паси, вихід 2-2, удари по воротах, потім граємо в футбол, нам вчитель лишає багато часу. Потім ми в кінці тренування збираємося біля вчителя і нам все говорить, коли тренування і що буде, і коли змагання. Потренувались на славу, а тепер до маленьких приємностей, адже яке свято без подарунків. Вітаємо! За 10 років зроблено чимало, та на цьому зупинятись не збираються. Клуб налагоджує співпрацю з іноземними дитячими школами для обміну досвідом та постійного вдосконалення. І це все про футбол на сьогодні. Цього тижня завершується чемпіонат України у прем'єр-лізі. Рівно місяць залишається до відкриття головної футбольної події року – Євро-2016 на полях Франції. Зустрінемось наступного понеділка на ТРК «Львів» о цій же порі. Шануйтеся!